Довго міркувала, про які ж цікавинки столиці розповісти вам цього тижня. Але потім вирішила не вигадувати велосипед, а сісти на нього. Бо славетні київські затори, звісно, вже стали частиною нашої культури, але погодьтеся, милуватися ними набагато приємніше звідкилясь збоку. Тож, привіт, це «Київтур». Сьогодні ми відшукаємо альтернативний і екологічний транспорт в столиці і прокладемо найкращі маршрути. Поїхали! Ви могли помітити, що в Києві з'являється все більше ось таких от станцій з велосипедами. Тут вам не потрібно буде залишати щось під заставу або сплачувати великі суми, щоб покататися на велосипеді. Все робиться автоматично через мобільний додаток. Ви просто берете велосипед, а потім повертаєте його або на цю станцію, або на будь-яку іншу, встановлену у нашому місті. І ця система має назву «байк-шерінг» або «система спільного користування велосипедами». Подібна система прокату, зазвичай створена на некомерційній основі, успішно існує у багатьох країнах світу. І ця ідея далеко не нова. Вона з'явилася ще всередині минулого століття. Спершу як ініціатива активістів, які дбали про навколишнє середовище і хотіли пересадити якомога більше автомобілістів на велосипеди. Зараз у більш ніж 50 країнах світу працюють понад 37 тисяч станцій байкшерингу. І нарешті 2018 року цей список поповнили ще й 33 локації в Києві. Тоді ж байкшерінг відкрився ще й у Львові та Одесі. 2 роки він працював під іноземним брендом, але цього літа, нарешті, проаналізувавши той досвід, створили власний український бренд байкшерінгу. Мер столиці Віталій Кличко офіційно відкрив нові прокати 1 липня. Тепер станцій у місті вже 302, а це у 10 разів більше, ніж спочатку. Система прокати змінила назву, додаток і, як зазначають творці, стала краще. Зараз перевіримо. В додатку ми бачимо мапу, на якій зазначено, на якій станції є вільні велосипеди. І можна помітити, що їх дуже багато по всьому місту. Інколи навіть через кожні 100 метрів. Особисто моє знайомство із системою байкшерінгу в Україні почалося у Львові того ж 2018 року. І пам'ятаю, тоді процес реєстрації викликав в мене просто купу запитань і проблем. Це було доволі складно. Але наші українські творці досконалили дуже цей додаток. Тепер все набагато простіше. Просто вводиш свої дані, реєструєшся і прив'язуєш банківську картку. Єдиний мінус, мабуть, в тому, що картку не можна прив'язати через банківський додаток. Потрібно вводити всі дані повністю, але це робиться лише одного разу. І, до речі, вони пообіцяли ще й вдосконалити замки, тому що, пам'ятаю, тоді багато велосипедів не хотіли розблоковуватися і доводилося постійно звертатися у службу підтримки. Зараз перевіримо, як це працює тут. Скануємо код, розблоковуємо і час пішов, можна їхати. До речі, з'явилася нова функція оренди 2 велосипедів одночасно. Тож, якщо у вашого друга немає додатку, ви можете взяти йому транспорт зі свого аккаунта. До того ж, тарифи на поїздки українського байкшерінгу дешевші, ніж у іноземного попередника – 20 гривень за 30 хвилин. А якщо ви придбаєте абонемент, перші півгодини поїздки будуть для вас безкоштовними. В Києві є чимало цікавих місць для прогулянок на двоколісному транспорті. Приміром, добре прокладена велодоріжка у парку Наталка та на Оболонській набережній. Цікавий маршрут від Поштової площі на Труханів острів через Парковий міст, або ж неймовірно живописний, проте доволі людний маршрут, який я сьогодні і обрала. Новим велосипедно-пішохідним мостом, який об'єднує Володимирську гірку та Хрещатий парк. От тільки нашим пішоходам потрібно ще звикнути помічати розмітку для велосипедів. А для тих, хто використовує велосипед не для прогулянки, а як основний транспорт, декілька років тому стали вводити нове правило дорожнього руху. По місту з'явилися знаки, які дозволяють велосипедистам рухатися смугою громадського транспорту. Щоправда, орендований байк як основний засіб пересування містом буде не дуже зручний, адже ці велосипеди доволі громіздкі. Проте, як тимчасовий варіант, можуть і виручити. А для того, щоб завершити поїздку, вам потрібно просто знайти одну зі станцій. Ось я, наприклад, знайшла парковку. Бачите, велосипедів тут поки що немає, але зараз буде мій. Ставимо і блокуємо. Так, тепер система просить зробити фото транспорту. Є. Все. Чудово. До речі, система навіть показує, скільки калорій я спалила. Я проїхала майже 2 кілометри і спалила 52 кілокалорії. Це поки що не так багато, але я буду над цим працювати. Ось
останнім часом в столиці з'являється все більше видів нового електротранспорту. Думаю, що вас на вулиці неодноразово обганяли якісь шумахери на моноколесах або діти на гіроскутерах. Тож і я вирішила з'ясувати, що це за транспорт і який краще обрати і швидше навчитися. Моноколеса і гіроскутери зараз вважаються найпопулярнішими видами електротранспорту. Пробували колись, може, на гіроскутері? Ні, ще не пробувала, але от планую почати. Так, це для початківців, це найпростіший варіант. Він розганяється до 16-18 кілометрів і він найбільш стійкий із усього електротранспорту. Якщо ж брати моноколесо, то воно менш стійке. Треба більше часу, щоб надолужити ці знання. Скільки буде тут на ВДНГ коштувати оренда ось таких видів транспорту? Від 200 до 300 гривень, дивлячись, яке колесо ви собі оберете, або який гіроскутер, і на який час ви його будете брати. Тож моноколесо буде більш універсальним. Залежно від моделі, воно розвиває швидкість до 50 км на годину, тож може цілком замінити вам особистий транспорт, з яким за необхідності можна і в метро зайти. Щоправда, на нього я ставати побоялася і вирішила обмежитися гіроскутером. Управління тут відбувається завдяки переносу центру ваги вперед і назад, а повороти здійснюються колінами. Ну що, в принципі, декілька хвилин мені вистачило для того, щоб приблизно навчитися їздити. Це не дуже важко, але поки що мені трішечки страшно, тому я не можу набрати велику швидкість. Але повертатися я вже навчилася добре. Не знаю, наскільки далеко я так зможу поїхати, але, в принципі, як альтернативний вид транспорту, мені здається, дуже і дуже зручно. І прикольно! А ось популярні колись гіроборди, з яких і починалася історія мікротранспорту, зараз вже не радять використовувати. В них відсутня амортизація і будь-яка тріщинка на дорозі може закінчитися падінням. Проте зараз є багато інших цікавих видів транспорту. Електрикою забезпечили навіть велосипед і самокат. А в чому перевага електровелосипедів перед звичайними? Вони допомагають тобі їхати швидше, і навіть якщо ти їдеш в горку, знаєш, вони наче повторюють твої рухи, і ти зовсім спокійно їдеш собі вгору, і тобі дуже легко і комфортно. У нас вони різняться, є дитячі для підлітків і дорослі, в них трохи різні шини, дивлячись, де ви будете їздити, або сніг, пісок, або асфальт. Проте для парку можна особливо не обирати. А якщо ми говоримо про електросамокат? Є два види у нас, є на 25 кілометрів і є на 50 кілометрів, тобто швидкість. І різниця в ціні. 25 кілометрів вони коштують 300 гривень за годину, а ті, що 50 кілометрів, вони коштують 350 гривень за годину. І в них амортизація краща. І я надарма зацікавилася саме електросамокатом. Їздити на ньому не важко. До того ж, в столиці з'явилися пункти оренди цього виду транспорту, які працюють так само легко, як і байкшерінги. Пропоную спробувати. А в серпні цього року компанію байкшерінгам на вулицях міста склали станції з прокату електросамокатів. Щоправда, міська влада спершу не дуже підтримала цю ініціативу. Очільник столиці Віталій Кличко заявив, що самокати на вулицях міста встановили незаконно і вони ніяк не регулюються правилами дорожнього руху. Проте на початку вересня міська влада і компанія з прокату електросамокатів все ж таки дійшли згоди. Сторони погодилися, що в нас відсутня законодавча база, яка регулює використання електросамокатів у місті. Тож вирішили, що найближчим часом розроблять перелік правил безпеки, якими будуть керуватися водії електросамокатів протягом тестового періоду. Він триватиме з жовтня по листопад 2020 року. Системи оренди електросамокатів існують в багатьох країнах світу, тож сподіваємося, і для Києва це скоро стане настільки ж звичною річчю, як і байкшерінг. Тож, оскільки це зараз працює в тестовому режимі, пропоную протестувати. Отже, для цього нам потрібно відкрити додаток, зазначити, що мені є 18 років. А ще є дуже важлива функція для вашої безпеки. Можна поставити галочку навпроти пункту «Для початківців», і тоді швидкість вашого транспорту не буде перевищувати 15 км на годину. Я собі її поставила. Тепер сканую QR-код. Ну, поїхали. Розблокування самокату коштує 35 гривень, а кожна хвилина користування – 2,90. Дорожче, ніж велосипед, проте певною мірою зручніше і легше. Дуже зручно, що наприкінці поїздки вам не потрібно знову шукати станцію прокату. Ви можете залишити електросамокат в будь-якому місці, а працівники сервісу потім збирають їх ввечері і відправляють назад на ті станції, де вони і стояли. Отже, паркуємо наш транспортний засіб.
натискаємо «Завершити поїздку», фотографуємо, що він дійсно в гарному стані, і все. Оскільки все більше українців зараз обирають прогулянки не на своїх двох, а на сучасному мікротранспорті, цю ідею підхопили і київські екскурсоводи. Тепер ви можете дізнаватися про історію нашого міста, так би мовити, з вітерцем. І зараз ми йдемо на зустріч із гідом у капелюшку Софією Грабовецькою і про все в неї розпитаємо, адже вона нещодавно і запустила подібні екскурсії. Добрий день. Привіт. Знаю, що тепер з вами можна не тільки погуляти, а ще й поїздити. Розкажіть, будь ласка, як ця ідея виникла? Насправді, мені десь півтора місяці тому написав один чоловік, який переїхав до Києва з Британії. Йому дуже сподобалося наше місто, і він помітив, що у нас мало розвинено екотранспорту. І йому припала до душі ідея розвинути тут електричні скутери як бізнес. І він це більше просовує не стільки як екскурсії з історії, як просто екскурсії покататися, екскурсії враження. Там є декілька маршрутів у нього, і до співпраці він запропонував прийти спробувати. І мені дуже сподобалося. Але я вирішила не відходити від своїх таких традиційних прогулянок, де я даю багато фактів, якихось історій, тому я вирішила це просто скомбінувати. Причому маршрут вибирали такий, щоб він був живописний, поменше, щоб було тротуарів, тому що в нас досі немає велодоріжок нормальних, ті, які є, вони ще досі запарковані, хоч скільки б ті евакуатори не працювали. Тому поки що не дуже безпечно їздити саме з транспортом, їзда по тротуару, а це теж, звичайно, певна перешкода для пішохода. Тому мені було важливо цього теж уникати, тому, власне, з тротуарів ми їдемо тільки тут, на вулиці Прорізній і трошки на Хрещатику. Ну, на Хрещатику я вважаю, що можна, тому що там тротуар доволі широкий, там, в принципі, місця вистачає усім. Далі наші маршрути пролягають вулицями Тараса Шевченка, провулком, Михайлівським провулком, тобто там, де мало транспорту і точно можна приїхати безпечно, і далі площа, і алея художників, пішохідний міст з велосипедною доріжкою, тобто там можна впіймати і вітерець, і щось почути, побачити красиві краєвиди, зробити гарні фотографії. А якщо людина от хоче прийти на таку екскурсію, але вона ніколи не пробувала кататися на електроскутері, як їй буде? Я думаю, що найважливіше – це вміти відчувати баланс. Бо по факту електроскутер нічим не відрізняється від велосипеда, просто що в ньому не потрібно крутити педалі. Звичайно, на пункті прокату видається все для безпеки, можна взяти рукавички, дають шолом, дають можливість навчитися спробувати. Я коли перший раз сіла, ну десь хвилин 20 мені було некомфортно, а далі я вже так до цього звикла, що просто як вітер, тільки вперед. Скільки тривалість такої екскурсії і скільки вона коштує? Я пропоную 2 години, стартова ціна 3500 гривень для однієї особи, але це якби не для однієї особи, це для одного скутера. Ви можете прийти удвох, інша справа, що скутер має обмеження по вазі, бажано, щоб сумарна вага не переважувала 140 кілограмів. Ну і далі вже в залежності від оренди скутерів, тому що кількість осіб збільшує вартість. Але якщо 2-3 скутера брати, що оптимально, тому що можна посадити, в принципі, 4-6 осіб, то вартість буде 4,5 тисячі гривень. Це і послуги гіда, і оренда транспорту, і 2 години задоволення міста. Також в Києві можна відвідати екскурсії на електросамокатах. Їх проводить менеджер Києва і авторка проєкту «Шукай» Юлія Бовзенко. Тож з дівчатами можна досліджувати столицю з нового ракурсу. До речі, щороку з 16 по 22 вересня тисячі міст приєднуються до екологічної ініціативи, в рамках якої проходить Всесвітній день без автомобіля, аби поліпшити стан довкілля і умов життя у містах. Але, як на мене, цей екологічний тиждень можна підтримувати і далі. Приміром, гуляючи Києвом, не їхати декілька зупинок громадським транспортом, а обрати більш екологічний варіант. Тим паче, що в Києві для цього з'являється все більше можливостей. Тож бережіть довкілля, обирайте нові види транспорту і відкривайте столицю разом з Київтуром. Так. Отже, натискаємо сканувати. Не сканує. Що пішло не так у них. Тож сьогодні ми відшукаємо альтернативний транспорт в столиці. І прокладемо найкращі маршрути. Я опять забула сказати, що я такий втур, ну що ж такої ти. І нарешті 2018-го цей список поповнили ще й прекрасно. От просто замечательно. Ой, не збіть би режисера. Я його не догоню. Или догоню. Мужчина, постойте!